Львівська опера розпочала і закінчує постановку найславетнішої опери Вольфганга Амадея Моцарта «Дон Джованні». Ставимо знову. Ставимо, тому що не можемо відійти від тої теми, вона в нас дуже бентежить, вона нас, це стало нашою провідною зіркою і якимось смислом життя. За плечима багато є постановок, але все це переживається ніби вперше, і той лабіринт, який створений зараз на сцені, це справді він є кожного з нас, або в душі, або ми це відчуваємо фізично, бо так чи інакше життя – це незвіданий лабіринт, і ти не знаєш, куди тебе доля винесе і яким шляхом ти підеш. Дон Джуан – це такий персонаж, якщо дивитися з одного боку, це такий веселий розпусник, який отримує і бере, і отримує від життя все, що можна, розважається з дівчатами, зловживає алкоголем і так далі, і тому подібне. Іншої сторони, образ Дон Джуана – це є свого роду як дзеркало суспільства. Навіть на той час сам персонаж Дон Джуана, він був таким протестним образом. Заперечувалася мораль, яка існувала на цей час. І, в принципі, якщо так розібратися, з часом нічого дуже і не помінялося. Тобто він є настільки сучасним, тому десь і не дивно, що десь виникають такі ідеї сучасної постановки. Дуже цікава інтерпретація режисерська. Вона сучасна, вона дуже смілива. Я виконую партію Донни Анни. Це дуже яскравий персонаж. В її серці дуже багато сперечань зі своєю душою. Вона сумнівається в своєму коханні. Вона дуже переживає через смерть свого батька, тому що відчуває провину, свою провину. Зерліна, в моєму розумінні, це цікава, грайлива, життєрадісна дівчина, яка знає, чого вона хоче від життя і обов'язково того досягає. Звичайно, вона дуже популярна серед чоловіків, це їй імпонує. І коли на її шляху трапляється Дон Жуан, вона розуміє, що це вона йому також подобається, але вона відчуває, що цей чоловік є сильнішим від неї. І для того, щоб його заінтригувати, їй треба включити дещо інші фарби своєї поведінки. І в тому є і ця така цікавість, і неоднозначність цього персонажу. Персонаж є для виконання досить складний. В плані моральному, фізичному і вокальному. Тому що поєднати в сучасній постановці такі відверті сцени з високопрофесійним вокальним виконанням дуже важко. З
тих всіх жінок, які є в цій опері, Ельвіра, напевно, це жінка, яка найбільше хоче володарювати, яка є власна, яка любим чином хоче підкорити собі чоловіка, тобто, щоб Дон Жуан врешті-решт став її чоловіком. Любою ціною вона готова і за ним бігати, і переконувати, і просити, і благати. Тому це така жінка і капризна трохи, така, знаєте, для мене це справжня жінка. Дуже цікаво працювати з нашим режисером, з Василем Володимировичем. З ним і цікаво, і важко, і нервово, і пізнавально по-різному також, напевно, як і в Моцарті. Приглушення світла. Дивіться, де вам ближче, звідки виходите. І виходьте на цій відзовцем. Мені хотілося б довгих роздумах показати існування реального і ірреального. Тому що в самого композитора і лібретиста закладено дві сцени, які, так би мовити, роблять філософію цього твору. Це вбивство командора і ніби помста командора. Все, що людством, помислами чи діями зроблено погано, повертається їм бумерангом кожному. І в цьому місці командор, така є дуже гарна режисерська задумка, що після його смерті він все-таки проходить повз людей, які ще живі на цьому світі, і вони відчувають цей прохід того командора. Оркестр, який не зведений просто до компаніатора, так, як казали колись про італійський оркестр, що велика гітара. Оркестр Моцарта є як хор в античній драмі, він виконує свою драматургічну сутність, він розкриває характери, він розкриває дію і розкриває зміст, і розкриває таємниці. Моцарт в першу чергу у нас, правильно, музика, тоді йде дія на сцені. Ми стараємося це все гарно поєднати і сподіваємося, що на прем'єрі нам це все гарно вдасться. Я буду щасливим, коли саме ця постановка викличе роздуми, викличе емоції, викличе дискусію, різні рефлексії, і це буде здорово.